розбита на дрібні шматочки, розчавлена, лежала самотність в холодному ліжку. Звернувшись клубочком, тихенько муркоча, спала біля ніг її вірна кішка. На дворі весна вже, на годиннику північ, а в голові цілий рій із думками. На серці пустеля, так сумно, так порожньо, в душі буревій, заметіль та цунамі, в очах якась дика безвихідь, стурбованість. Що далі робити? Як бути? Як жити? Скажи мені, янголе, милий, скажи. Поради прошу, вірний шлях покажи. І душу очисть, і біль забери.